Хмельницькому навчально-виховному об'єднанні номер 5 встановили 5 комплектів баків для сортування сміття та навчальні плакати. 11-класниця Олександра Андрущук з 5 років розподіляла сміття. Каже, цього навчила мати. Коли ми ходили здавати макулатуру, я отримувала гроші, які ми заробляли. І що 5 гривень для дорослої дитини, що 5 гривень для 5-річної дитини, це ж просто як мільярд доларів, і я тепер багата. Потім мені почали пояснювати, для чого це потрібно. І взагалі це спочатку навіть не про екологію йшло, спочатку це йшло про якісь практичні цілі. Тобто, що навіщо викидати те, що можна якось вигідно ще використати. Дівчина розповіла, що проводила мітинги для покращення екологічного стану планети, тому раділа, коли такі баки з'явилися у її школі. Для мене це була як перемога, те, що в нашій школі поставили ці контейнери. Тому що я, як ніхто інший, розумію, що саме з дитинства потрібно привчати дітей для того, щоб сортувати сміття, тому що потім їй буде набагато складніше. Директор Хмельницької школи номер 5 Андрій Яківчук каже, сортувати сміття почали і вчителі. Реакція була несподівано позитивною. Діти це сприймають зараз вже більш серйозно. На початку це було в формі гри, але гра вже зараз прийняла такі досить серйозні оберти. Вже ми маємо тепер і бак на вулиці окремо для пет-пляшки. Вже ми сортуємо по повному, вже залучені як вчителі, так і техперсонал. Декілька разів на день ми перевіряємо ці наші бокси для того, чи правильність сортування. Більше 3 років сортує сміття Анна Полячук. Розповідає, до цього виносила відходи кожного дня, зараз рідше. Ми сортуємо папір, пластик, метал, органічні відходи відбираємо також, і тетрапак також, і все, що можна дати на переробку, ми сортуємо. Сміття ми виносимо тепер раз на 3 тижні. Тому що ми його надзвичайно мало продукуємо. Завдяки сортуванню ми зменшуємо кількість сміття, яке вивозиться за міста на полігон. Керівник проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький Микола Ваврищук каже, вчити розподіляти сміття краще з дитинства. Як показує європейська практика, найкраще розпочинати саме з дітей, адже діти швидше вчаться і однозначно діти навчають потім своїх батьків, дорослих, як правильно сортувати. Тому вирішили розпочати саме з шкіл. Було закуплено більше 130 сетів контейнерів. Ми зараз вчимо дітей сортувати на 3 фракції – це папір, пластик і все інше. І для цього ми в кожну школу, в залежності від потреби, від 2 сетів до 6 в кожній школі знаходиться контейнерів, тобто на кожному поверсі. Собака, якого знайшов на сміттєзвалищі Микола Ваврищук, став частиною проєкту. Його і зобразили на навчальних плакатах для дітей. Я напівжартома розповів своїм колегам історію про те, що в мене живе собака вже 5 років, якою я взяв в Хмельницьке сміттєзвалище. І ми сприйняли це як хорошу ідею через собаку донести наші меседжі, тому що сміття нікому не цікаво, але тварину люблять багато людей. Тому Гуфі, фактично, може, якщо можна так сказати, став нашим обличчям нашої компанії. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.